вас новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Марта Вербіцька, і вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Освітні заклади Тернопільщини йдуть на карантин. У Тернополі за тиждень оберуть ректора медичного університету. Вже завтра садочки, школи та виші мають бути зачинені. Сьогодні уряд оголосив всеукраїнський карантин, щоб не допустити поширення епідемії коронавірусу. Як це торкнеться Тернопільської області, розлогіше далі. По всій Україні школярі йдуть на вимушені канікули. Від завтра і до 3 квітня освітні заклади закривають на карантин. Таке рішення сьогодні затвердили на засіданні Кабінету міністрів. Уряд ухвалив заходи, які необхідно вжити через загрозу епідемії коронавірусної інфекції в Україні. Вони передбачають наступні кроки. Крок номер один – це запровадження карантину з завтрашнього дня в дитячих, середніх і вищих навчальних закладах, запровадження обмежень на організацію заходів культурних, спортивних, масових заходів в Україні в кількості до 200 людей, крім заходів крайньої державної необхідності. 3 тижні сидітимуть вдома і школярі на Тернопільщині. Окрім них, вже завтра в області зачинять й інші освітні заклади. Це стосується як дошкільних закладів, так і закладів загальносередньої освіти, професійної освіти та вищих навчальних закладів, що з завтрашнього дня на території Тернопільської області будуть обмежувальні заходи і саме буде призупинення навчання. Зараз керівники освітніх закладів погоджують способи дистанційного навчання, аби не відставати від навчальних планів. Карантин, кажуть, в управлінні освіти може бути призупинений в будь-який час або ж за необхідності його продовжать. Якщо ми будемо бачити на всеукраїнському рівні засідання комісій ТЕПТНС, де розглядатимуться такі питання і рекомендуватимуть на рівні областей приймати такі рішення щодо призупинення карантинних дій, то зрозуміло, що будь-яка область, яка є на території України, буде такі рішення приймати. Рішення уряду вплинуло і на роботу інших закладів та установ. Зокрема, на карантин закриють і Тернопільський драмтеатр. Вистави там не показуватимуть до 3 квітня. Окрім карантинних заходів, на засіданні Кабміну також вирішили виділити кошти для першочергових потреб. Для закупівлі засобів індивідуального захисту і забезпечення потреби, яка є сьогодні поточною для всіх органів організацій, а також для поповнення матеріального запасу держави до 3-місячного запасу. Одночасно уряд до 1 червня забороняє експорт з України товарів протиепідеміологічного призначення, аби гарантувати забезпечення необхідними засобами захисту населення. Коронавірус визнали пандемією. Сьогодні під час брифінгу очільник Всесвітньої організації охорони здоров'я оголосив, що COVID-19 – світова пандемія. Кількість інфікованих стрімко зростає. Сьогодні це вже близько 120 тисяч людей. З них понад 4 тисячі померли. ВООЗ цілодобово оцінює цей спалах, і ми глибоко стурбовані як тривожними рівнями поширення, так і тривожними рівнями бездіяльності. Тому ми зробили оцінку, що COVID-19 можна характеризувати як пандемію. Пандемія – це епідемія, що характеризується найбільшим поширенням інфекційного захворювання на території усієї країни та сусідніх держав, багатьох країн світу, континентах. Характеризується відсутністю колективного імунітету в людства і, як правило, ефективних засобів профілактики та лікування. У Тернополі проводять посилену дезінфекцію громадського транспорту через загрозу поширення коронавірусу. Обробляють тролейбуси та автобуси спеціальним розчином тричі на день. Спочатку через поширення грипу, а тепер вже і через COVID-19. Весь комунальний громадський транспорт у Тернополі дезінфікують. Двічі на день обробляють автобуси та тролейбуси спеціальним розчином, який є нешкідливим та не залишає запаху. Коли почалася епідемія коронавірусу в світі і дійшло до України, значить, ми почали проводити дезінфекцію на тролейбусі, які стоять на перерву своїми силами. Значить, кондуктор до тролейбусів на перерві, кондуктор проводить, протирає поручні в салоні і ручною такою розпишувачем дезінфікує салон тролейбуса. Окрім цього, втретє дезінфікують транспорт і після проходження техогляду. По вказівці міського голови Сергія Надала було дано
додаткове доручення, щоб проводити під час проведення технічних оглядів тролейбусів, які заїжджають на територію депо. Значить, тролейбуси заїжджають на територію депо згідно графіка поставки тролейбусів на технічний огляд. Ми додатково проводимо дезінфекцію тролейбусів. Працівники депо перед дезінфекцією одягають захисний костюм та респіратор. Також щодня обеззаражують салон водія та зовнішню сторону тролейбуса. Працівниця, яка одягнута спецодягом і захисна респіратором, проводить, протирає поручні, де є людський фактор дотримання руками за це місце дотику. Проводить, дезінфікуємо і поручні, і то ж саме і підлогу дезінфікується засобом неохлор. Посилена дезінфекція транспорту триватиме і надалі. Михайло Корда або Михайло Корда. У Тернопільському медичному університеті обиратимуть ректора. Кандидат один – чинний керівник навчального закладу. За тиждень, 19 березня, відбудуться вибори ректора Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського. Єдиний кандидат – чинний ректор навчального закладу Михайло Корда. Провели підготовчий процес до виборів ректора, який включав вибори кандидатів з числа непедагогічних працівників. Вибрали 71 особу, що становить 8% від загальної кількості виборців. Також 16% – це студенти або 143 особи. І в цілому всі викладачі, тобто викладачі університету, мають право приймати участь в виборах. І всього буде приймати участь в виборах 893 особи. Обиратимуть ректора упродовж 6 годин. Згідно законодавства, якщо є одна особа в бюлетні, то для того, щоб вибори відбулися, тобто щоб була обрана особа, треба, щоб проголосувало за неї 50% плюс одна особа. Це близько 450 осіб, значить вибори відбудуться. Якщо менше, то відповідно через два тижні буде оголошений повторний конкурс. Конкурс на посаду ректора медичного вишу був оголошений ще 23 грудня. Протягом 2 місяців претенденти мали можливість подати засновнику навчального закладу Міністерству охорони здоров'я свої документи. Протягом 10 наступних днів у міністерстві розглядали кандидатури. Прізвища тих, хто пройшов відбір, надіслали до навчального закладу. Чи подавався на конкурс, окрім Михайла Корди, ще хтось – невідомо. Зауважимо, максимально одна людина на посаді ректора може бути 2 терміни підряд по 5 років. Скоротити богослужіння за можливості проводити їх просто небо, дезінфікувати храми і частіше протирати ікони. У Тернополі засідала Рада церков, говорили про те, як уберегти прихожан від коронавірусу. Одеколон, спирт, серветка, кілька кругових рухів і ніякий вірус не страшний. Отець Дмитро, служитель церкви Воздвиження Чесного Хреста, розповідає, які профілактичні заходи роблять у храмі, аби унеможливити поширення інфекційних хвороб. В церквах треба промивати хлором, доказав цілий час робити хоча б 2 рази, як після до служби, після служби, можна сказати, промивати. Треба приходити до церкви, яка ця в нормальному стані, менше спілкуватися, обніматися, цілуватися треба. Це безперечно, це правда. Мати якусь дистанцію, бачиш, людина ще чекає, відступися від неї. Все ж отець просить людей із нежиттю, температурою чи іншими симптомами захворювання залишитися вдома і помолитися там, не наражаючи інших на небезпеку. При вході ж до храму у просвітницьких цілях розміщений плакат про коронавірус і про те, як ним не захворіти. З метою попередження поширення хвороб у місті засідала також Рада церков. Серед іншого говорили і про причастя. Керівники релігійних організацій, вони запевнили, що на момент причастя воно буде відбуватися в такий спосіб, щоб буде уникатися контакт. Відмовити ж людям у сповіді та причасті у час Великого посту не можна, пояснюють священнослужителі. Також були пропозиції максимально скоротити богослужіння, та із цим у багатьох конфесіях непросто. Служба Божа вона не скорочує, я не знаю, у нас православних служба Божа не може там скоротитися. Ми можемо скоротити молебен, акафест можемо скоротити, ще щось таке. А служба Божа – це є раптом 1,5 години часу. Протягом дня у церкві Воздвиження Чесного Хреста, каже отець Дмитро Лисак, відбуваються кілька богослужінь, тому і великих скупчень людей немає. Фахівці ж під час засідання Ради церков рекомендували також за сприятливих умов правити службу просто неба.
Якщо будуть відбуватися десь такі масові заходи, де буде дійсно велике скупчення людей, то, я думаю, релігійні організації на свій розсуд будуть розглядати чи проведення заходів на вулиці. Зауважимо, наразі на Тернопільщині офіційно зареєстрованих випадків захворювання на коронавірус немає. В Україні загалом відомо лише про один такий випадок. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей на телеканалі «ІнТБ». Thank you.